не можна давати безкінченну кількість невдалих намагань поліпшити ситуацію. Якщо людина не справляється або не контролює ситуацію, її потрібно замінювати. Тут жодним чином нема будь-яких проблем для цього. У нас є командири, які вже на місцях сформувалися, як дійсно розумні керівники. І треба надати шанс тим, хто знаходиться на передовій, ті, хто вже загартувалися як розумні стратеги, на те, щоб міняти застаріле наше командування.